Бригада Миколаївської аварійної диспетчерської служби взяла участь у перших всеукраїнських змаганнях із професійної майстерності. На теренах Київщини в рамках третього етапу конкурсу миколаївському екіпажу протистояли колеги зі столиці. Змагання бригад аварійно-диспетчерських служб відбуваються у 4 етапи. Перший – на районному рівні, другий – на обласному, третій – на регіональному. Фінальний етап – всеукраїнський. Сьогодні третій день «Миколаївгаз» змагається з командою аварійно-диспетчерської служби «Київоблгазу». Головне завдання аварійно-диспетчерської служби – це забезпечення здоров'я та життя наших споживачів. Тобто вони мають оперативно зреагувати на ситуацію, вони мають виявити, що трапилося. Протистояння киян та миколаївців розпочалось з демонстрації наявного інструменту та спецзасобів, якими обладнані автомобілі, спеціальній комісії. Також присутнім продемонстрували деякі новітні прилади, за допомогою яких працівники аварійної служби виявляють витоки газу. Принцип дії приладу наводиться луч лазера на об'єкт і порівняння, якщо попадає метан в спектр, переломлення йде луча і він нам видає звуковий та цифровий сигнал на прилад. Учасники змагань мали виконати два основних завдання – здати іспит з теорії та довести її на практиці в умовах максимально наближених до реальних, а саме приїхати на виклик, виявити виток газу та ліквідувати його. Завдання не з легких, адже для локалізації аварійної ситуації за легендою запах газу на вулиці для бригад встановили 60 хвилин. Команды показывают в определенное время проявить мастерство, профессионализм, оперативность, при этом соблюдая правила техники безопасности, технология выполнения работ, стараются, нервничают, но результат поставлен всем один – устранение утечек газа на надземном и подземном газопроводе. Відточування професійних навичок на тренувальних полігонах та ще й дух суперництва – запорука чітких, злагоджених дій в реальних аварійних ситуаціях. В середньому за добу по Миколаївській області до аварійно-диспетчерської служби надходить від 20 до 45 викликів. Все це приходиться на 22 бригади, в кожній по 5 спеціалістів. Мероприятие такого роду важливо проводити для того, щоб слесаря аварійної служби отримали опыт, тренировки, общение з другими командами, щось посмотреть у них, у себе. Набирались опыта, для себя подчеркнули, що учиться ніколи не поздно, завжди є куди рости. Наразі суддівська колегія підбиває підсумки третього етапу змагань. Три переможці регіонального конкурсу поїдуть змагатися на тренувальний полігон до Дніпра 7 вересня. Там і визначать кращу бригаду аварійно-диспетчерської служби в Україні. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини.